3 березня ми вже під Солянами окапувалися, копали окопи, бліндажі, були морози. Ми спали під кущами, поки не було бліндажів. Пішов вперед і вів всіх за собою, як командир, як людина. Я бачив, як він загинув, також наш ще один побратим там загинув. Ну і за масованого обстрілу ворога, хто був поранений, хто зміг вийти, а кого тяжкі травми, поранення були, ми кому змогли надати допомогу, а коли вже і медика отримав поранення, то ми вже відходили і ми не змогли деяких людей, так як Тарзана, там Черкес, і ще двоє людей, яких ми не змогли на той момент забрати з поля бою. Коли лінія фронту додвинулася, нам дозволили висунутися. І я, не дивлячись, що ще рана повністю не затяглась, я все одно йшли. Ми йшли через на насип, переправу по воді, там не сильно глибоко, але все одно через воду йшли за хлопцями, шукали. І так як я пам'ятаю точно місце, мій обов'язок перед його рідними, також я знаю, що у нього є син і дочка, які з мамкою у Польщі в даний час. І це мій обов'язок, це, я об'язаний це зробити був. Я пішов, не зважаючи на обставини. Це був страшенний час. Оце більше року, це для нас був ад. Чесно кажучи, ми навіть вірили, що він в полоні. Ми були згодні на будь-яку новину. Чи поранений, чи там, але би був. Нам якось чи 2 тижні до цієї вже новини нам сказали, що він в полоні. У нас все, знаєте, якось в душі все піднялося. Десь повірили так, що і оце вже коли повідомили, що ні, що то все. Від імені президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних Сил України, прийміть цей прапор як символ держави, яку до кінця захищав ваш син, ваш побратим, ваш односельчанин. Мені досі не віриться, що це правда. Навертаються сльози, чесно кажучи. Це важко. Його слова каже, хто як не я. Побачив на Фейсбуці звістку і почав йому телефонувати. Телефон не на зв'язку. Знайшов контакти тої людини, яка написала, побратима його, Олексій, здається. Написав йому, зізвонився. Ну, він сказав так. Ну, підтвердив. Ну, чесно кажучи, у мене досі це, ну, я це не можу прийняти. Ну,
любив дуже свою сім'ю. Михайлика свого любив. Мірочку не встиг так добре прям полюбити, тому що, ви ж знаєте, його забрали. Ну, за Михайликом це, у них така була любов. Вони такий був зв'язок. Це неймовірно щось.